Якби зустрілися ми знову. Тарас Шевченко. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке є тихе є ти слово, тоді б промовила мені. Ніякого. І не пізнала б. А може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива. Якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав, і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.